До століття з дня народження. Переосмислено і без стереотипів. Реанімувати творчість Олеся Гончара, спростувати його неактуальність взялися викладачі та студенти першого курсу філологічного факультету педуніверситету. Щоденники – це ще не розгаданий Гончар. Та не від прози єдиної, а й від поезії класика в захваті студентство. Для Валерії взірцем римованого рядка є саме Олесь Гончар. Тобі до краплі всю до дна готовий кров свою віддати. І не страшить мене Сибір, і не страшать кайданів дзвони, велика Україно, вір, за тебе стануть ще мільйони. Україна зараз незалежна, але все одно необхідно боротися за це, і саме це є актуальним у його поезії. Кіномистецтво Гончара – ще одна маловідома грань відомої особистості, де він і автор сценарію, і консультант на знімальному майданчику. Подейкували і про особливий дар Олеся Гончара до передбачень, який буцімто передався йому у спадок від бабусі. Цікаво, утім, факт – пророкування збуваються. У 1993 році він записав у своєму щоденнику думку про те, що Росію погубить ненависть до України. Сьогодні, через 20 років, ми бачимо, що ця думка, вона таки справдилася. Його потужний інтелект визнаний світовою спільнотою. У 1992 році Міжнародний інтелектуальний центр Кембриджа присвоїв йому звання «Всесвітній інтелектуал року 1992 року». Студенти ділилися своїм баченням визначальних рис у творчості класика. В наш час і в той час багато письменників, вони, як би мовити, зазнаються і ставляться зверхню до їх читачів, до простих людей. А Олесь Гончар, він, у нього така є властивість, що в нього є така розвинена людяність. Оце в нього не відняти. Вшановують століття класика й на всеукраїнському рівні. Цьогоріч за режисурою Валерія Степаняна-Григоренка розпочалися зйомки фільму про Олеся Гончара. Планується, що документальну стрічку глядач побачить на початку осені. Ірина Павленко, Владислав Талалай. Цей день.